Це музично-терапевтичне заняття, яке проводить директорка Центру психофізичної корекції та стимуляції мови Берегиня Полісся Олеся Марчук для трьохрічного Тимофія Гримашевича. Ми прийшли сюди з проблемою гіперактивності і затримкою мовного розвитку. Ми займалися з різними психологами, психіатрами, але нам результату ми ніякого не бачили. І нам сказали, що можна спробувати гіпотерапію. Після місяцю лікувальних сеансів зипотерапії для Тимофія директорка центру Олеся Марчук додала ще й терапію музикою, яку у центрі, за словами жінки, провадили 3 роки тому. І виявили, що воно дуже позитивно впливає на психоемоційний стан, на настрій, на увагу. От і наразі ми використовуємо у курсі іпотерапії загальному місяць саме музикотерапії. Коли Тимофій прийшов, він не прийшов, його занесли. Він дуже кричав. На контакт майже не йшов. Ми спочатку робили звукову стимуляцію, розроблену на базі нашого центру. Він трохи заспокоївся, а коли він вже заспокоївся, ми вже підключили музикотерапію, оскільки іпотерапія впливає, якщо на медичному рівні, да, на адреналіно-ендорфінну систему гормонів, то завдяки музиці виділяється гормон дофамін. І разом це впливає взагалом на весь організм, на діяльність нервової системи. Також музика має властиві змінювати волнові коливання головного мозку. На заняттях з музичної терапії жінка використовує такі музичні інструменти, як глюкофон, співаючу чашу, посох дощу, струмочок, жабку, каскофон. Ці музичні інструменти, вони в більшості є етнічними, вони видають такі звукові коливання, які не можуть надати інші музичні інструменти, особливо це стосується електронної музики. Вона не може відтворити цей живий звук. Я слідкую за реакцією кожне заняття і намагаюся бути біля дитини для того, щоб розуміти спочатку, в якому психоемоційному дитина стані прийшла, наскільки вона збуджена чи спокійна, чи її більш тонозує. Треба чи навпаки заспокоювати. За 2 місяці подібних занять мама Тимофія Катерина Гримашевич помітила у сина значні позитивні зміни. За 2 місяці дитина стала дуже спокійна, більш концентрує свою увагу на якихось предметах чи книжечках, почав більше часу проводити, почав гратися, почав розуміти, що до чого вже. Наразі він чудово себе показав, і ми через декілька занять перейдемо вже до психомовної корекції розвитку дитинки. Спасибо! Молодець! Антоніна Тугас, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.